Дорогі українці, українки, коротко про сьогодні. Перша нарада щодо військового наповнення нашого плану перемоги для України. Разом працював з військовим командуванням, підготовлено хороший, сильний зміст для військового пакету, саме того, що може відчутно зміцнити Україну згідно із планом перемоги. Друге, провів нараду щодо нашого флоту F-16 разом з командуванням повітряних сил. Є чітке розуміння кроків, як збільшити кількість бойових літаків в Україні та пришвидшити тренування наших пілотів. Всі завдання для повітряних сил України, для Міністерства оборони України визначені. Разом з прем'єр-міністром України заслухали сьогодні нові стратегії роботи двох урядових інституцій – Міністерства розвитку громад і територій та Міністерства у справах ветеранів. Доповідали віце-прем'єр-міністр Кулеба та міністр Калмикова разом зі своїми командами. Стратегії амбітні, але головне, щоб люди реально відчували результати роботи міністерств і уряду загалом. Окремо проговорили з Денисом Шмигалем енергетичні та інші ключові питання. Були доповіді по ситуації в Сумах та області. Після російських ударів по енергооб'єктам є відключення. Місто Суми, райони області. Зараз працюють ремонтні бригади, створені і координаційний штаб. Я дякую усім, хто залучений до відновлювальних робіт, і енергетикам, і обласній владі, і місцевій владі, усім працівникам ДСНС. І ще одне. Сьогодні в Україні День рятівника. День усіх наших людей, які працюють виключно для того, щоб рятувати життя інших. Я подякував сьогодні усьому колективу ДСНС України. Кожному і кожній, хто допомагає. Відзначив також державними нагородами. І зараз я хочу особисто подякувати тим рятувальникам, хто особливо відзначився саме зараз, саме цими днями. Це Євгеній Хорунжий, рятувальник з Харківщини, сержант. І вже 5 років працює в ДСНС і постійно залучається до ліквідації наслідків російських ударів. Це Олександр Агутов, капітан служби цивільного захисту, вже 13 років в службі порятунку Донеччина. Володимир Морозов, майстер-сержант Сумщина. У ніч на сьогодні брав участь у ліквідації наслідків російського удару по Конотопу і завжди активний у захисті людей. Андрій Житков, майстер-сержант Донеччина, працює у найбільш небезпечних прифронтових районах, допомагає евакуації людей, рятує після ударів. Володимир Пискун, майстер-сержант Херсонщина, вже 14 років ДСНС, дійсно фахова людина. І сапери ДСНС України – це Олег Філіпов, це Микола Лінцов, Олександр Гуменчак. Результативні хлопці. Я дякую вам та усім вашим колегам. Дякую усім, хто з Україною. Слава Україні!